Новий коворкінг-простір запрацював у Кропивницькому. Засновники центру «Гоголь-87» – переселенці зі Слов'янська та Сєвєродонецька. Для хабу обрали символічну назву. Це ребус, який пов'язаний з трьома факторами, як ми тут опинилися. Ну, по-перше, ініціатором, ну, як власниками цього приміщення є IT-школа Азерс. Тому з'явилася алюзія на Google. Бо це місце, де можливо знайти будь-яку інформацію для себе корисну. Ну, звичайно, 87 – це рік народження, коли за українським законодавством людина ще може вважатися в категорії молодь. До 35 років. Тобто це молодіжний простір. Ну і ми знаходимося за адресою Гоголь-87. Вітальня – основний зал простору. Тут можна проводити навчання, групові заняття та майстер-класи. Це вільний простір, це творчий простір, це IT-простір, це майданчик, це клас, це хаб, це майстерня, це вітальня. І тут відбувається наш коворкінг, стратегічні сесії, ми сюди запрошуємо людей під час робочого дня розробляти свої гарні ідеї. Крім робочих та навчальних заходів, у Гоголь-87 подбали про дозвілля. Тут є велика колекція настільних ігор. Ігротека відкрита для усіх охочих за попереднім бронюванням. Ввечері родини різні, і ВПО, і місцеві приходять для того, щоб пограти в настільні ігри. Вони бувають ці вечори модеровані, коли ми організовуємо їх як захід, а бувають, коли люди приходять просто проводити тут своє дозвілля. Працює також і кінозал. Зараз ми заходимо на нашу кіноверанду, де відбуваються заходи для молоді. Вони не дуже масові. Основна ідея простору «Гоголь-87» – надати безоплатну підтримку тим, хто її потребує, а ще організувати свідоме дозвілля для жителів Кропивницького. Свої заходи організатори анонсують у телеграм-каналі. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.